Це те, чого мені не вистачає, тому що я ніби реально, ну, я себе відчуваю, як ніби я в рабстві, і коли мене звідси викуплять, я не знаю. Тобто я буду ще рік в цій армії, два, три. Я навіть боюсь говорити далі цифри. 4-5, тобто мені буде 35, а я от тільки, а в мене дембіля ще не буде. Ну, це страшно. І чому люди не хочуть мобілізуватися, зокрема? Вони не знають, коли їх звідси відпустять. Це наступне питання, да? Чому вони не хочуть? Бо вони, ну так неможливо, це тільки реально, ну от такі отчаявши відчайдухи на початку війни йшли, підписували ці контракти, я ще контракт підписала. А тепер от ти сидиш, думаєш, так, хорошо, так уже от 2 роки ніби вже все, а коли домой відпустять? Ну, тобто... Мене звуть Андрій Баштовий, і сьогодні з нами Аліна Михайлова, людина, яка очолює медичну службу УЛФ батальйону «Вовки да Вінчі». Вітаю. Круто, коли є підрозділ, який можна довго не пояснювати, хто це, де це, чому про них варто говорити і так далі. Ми в цьому форматі говоримо з військовослужбовцями, військовослужбовицями, з людьми, з якими ми домовляємося перед розмовою, говорити, як є. Наша задача – зафіксувати їхні досвіди, їхні бачення того, як щось можна покращити і змінити. Якщо ти в процесі, відповідь на питання, бачиш якусь річ, яка працює погано, відразу озвучуй, що би ти змінила на цьому місці. Я би хотів, щоб ти розповіла, як в підрозділі, який називає себе пожежною бригадою, який постійно кочує з дуже активного напрямку, переїжджає на ще більш активний якийсь напрямок, постійно опиняється в якихось супергарячих точках, як не Куп'янськ, то траса життя під Бахмутом, тобто ніколи нудно не буває. Як у вас налаштована взагалі робота медичної служби? Що таке взагалі медична служба в батальйоні в вашому випадку? У нас медична служба, вона там... Її застосування, воно більш практичне, ніж те, яке там вимагає той же статут і так далі. Тобто, моя головна задача як керівника, я підлаштовуюсь під умови, в які нас закидають, і, відповідно, ми виходимо з ситуації, виходячи з того, як принести більше користі батальйону і тим, хто з нами працює, там прикомандировані це, чи там просто люди, які евакуюють наші бійці до нас. Як максимально забезпечити умови для праці моїм медикам і зберегти їх життя відповідно так само. І, тобто, умовно, коли ми були на Бахмуті, тримали дороги життя, ми тоді ще були лінійним батальйоном, і мій медичний склад по штату і загально складав в районі 14 чоловік. 14 чоловік медслужби, і нам дається задача відкрити свій стабпункт. Тобто, по закону це неможливо. Ну, тобто, це неможливо ні забезпечити. Можна я уточню, 14 людей – це і стабпункт, і вони ж мали за евакуацію відповідати? Звичайно. Ну, тобто, я розумію, чому цей запит є, тому що така ситуація була замовлена на фронті, і тими позиціями, де ми тримали, які ми тримали, ми розгортаємо стабпункт, тому що у нас на це є, а в мене були люди, у мене були 2 лікарів-анестезіологів, лікарі-хірурги на той момент, і техніка, відповідно, для того, щоб зробити нас. Тобто ми одразу, у нас були койки, тобто ми зробили 2 протишокових ліжка, і в районі там у нас було 3-4 просто прокапувальні койка-місця. І ми працювали ось тоді там, якщо спитати у моїх ульфов, яка найкраща ротація і де їм найбільше подобалось працювати, всі скажуть, що тоді на стабі, на Бахмуті. Тому що тоді була чітко ясна робота, ми працювали чітко по алгоритму. Тобто я з батальйону підпорядкувала собі бойових медиків, вони працювали на мене і зі мною. І тобто в мене з передових позицій робив івак бойовий медик, далі перегружався на кейс івак в броню, прямо на позиціях. І в мене на той момент там кожен виїзд на позиції, в мене були там думки і молитви, я не знаю, всім богам, про те, щоб мій екіпаж на броні лишився живим, тому що їх обтурили 3 чи 4 рази, тобто там...
туди дійсно проїжджали, мабуть, якісь несповна розуму медики виїжджали на ІВАК, і ми виїжджали за всіма. Тобто, якщо є правило, що там ми чекаємо вечірні евакуації, ранкові евакуації, якщо ми знали, що у нас є важкий наш боєць, в мене коробочка виїжджала за важким, от тоді, коли йому потрібна була ця евакуація. І далі з кисеваку забирав медивак, з медиваку ми везли вже на стапункт на наш, де вже чекали підготовлена протишокова з відповідними препаратами, бо ми знали від моїх медиків який стан пораненого. І це був такий закритий цикл надання допомоги. Ми тоді через наш стапункт прийшло, ну, блін, в районі 200, там, 200 плюс чоловік. Це не тільки наші бійці, тому що як ми працювали. Наші бійці стоять на позиціях з іншими бійцями, тут поранений, наші бійці. У нас лучша медслужба, ми візьмемо до наших. І вони кидають чужих бійців, незрозуміло кого підрозділу, в наш евак, привозять мені, я питаю, який ти підрозділ, він там взагалі якийсь інший. І його евакуація мала бути йти до його, ну, ми йому даємо допомогу. Я виходжу на начальника сектора, кажу, у нас тут знову, типу, зальотчик з іншого підрозділу. Він каже, а як вони попадають до вас? Я кажу, наші бійці вважають, що наша медслужба там може надати кращу допомогу, тому важких везуть до нас. І потім на якомусь певному моменті на мене почали виходити начмі до інших підрозділів, казати, що давайте ми будемо співпрацювати так, що ви дійсно до себе забираєте важких, наших теж. А ми вас будемо підсилювати карету, яка буде від вашого штабу вести там на той момент ми працювали на Краматорськ, на лікарню на Краматорськ, наша швидка вже буде далі вести. Або якось просто цікаво, знаєш, військо дуже часто сприймають якусь дуже бюрократизовану, зашорену систему. Ви якось це оформлювали документально форма ці домовленості? Форма 100. Тобто це, звичайно, документація, форма 100, яка не має ніякої абсолютно вагової. Я маю вагової... ці домовленості між вами, між підрозділами. Це якось перетворилось на якийсь наказ, документ? Чи ні, це ні, просто домовились по-людськи? Це просто домовленість по тому, що, умовно, там, в мене лікар, мій анест, виписує форму 100 від мене і далі везе на лікарню на... там, на крам, і все. І, ну, тобто, до нас на цей мій стаб приїжджало командування медичних сил, там, тисли моїм медикам руки, у вас такий класний стаб-пункт, і я така в думках думаю, та, звичайно, тільки цей стаб-пункт розвернутий лінійним батальйоном, лінійним медпунктом батальйону. Ну, тобто, якби, не мали б, ну, але, ок, ви класно працюєте, ви молоді. Ну, тобто, для нас це був, там, великий крок вперед в плані того, що ми подивилися, як ми можемо працювати. Бо перед цим ми ще робили, ми, коли приймали участь на операції на Балаклії, то ми взагалі розгорнули пересувний стаб-пункт, у нас була така фура, і ми зробили річкову переправу, тому що ми були впевнені, що росіяни, коли ми підемо наступ, будуть, ну це було б логічно, бомбіть всі мости, щоб неможливо було не відходити військам, ні робити евакуацію. Ми зробили свою річкову переправу, знайшли лодку, натягнули канат, і по лодці ми своїх поранених переправляли. Ну, коротше, тобто це сумасшедший дом, я ж кажу, ми виходили, от у нас підход, що медична служба УЛФ завжди підлаштовується під ті умови війни, в яких кидають наш батальйон. Тобто ми там не кажемо, ні, це неможливо зробити, у мене от по статуту я тут, все, повноваження закінчилися. Ні, ну, тобто, в багатьох речах ми і порушували навіть протоколи, от, наприклад, як з Василем Чучупакою, тобто... Я пам'ятаю це відео, там, де його вже завантажують в машину, в карету швидкої допомоги, я тебе побачив, здається, на задньому плані. Так, да, і це була така ситуація, коли там, от, це був той момент, коли в мене закінчилися абсолютно всі екіпажі, в плані, там, ми розраховували на один поток поранений, він був набагато більшим, і з різних точок, і в мене там 6 підготовлених екіпажів, 6 були зайняті на момент, коли Вася був поранений, всі були зайняті. Плюс Василя евакуювали зону під вогнем, де працювала моя коробочка броня, і за 5 хвилин до того, як привезли Васю, коробочка уїхала з 5 пораненими. Шлях коробочки туди-назад в районі там години 10. І мене викликає Філя, що типу Василь сидить, чекає на точці. Я розумію, що коробочка повернеться через годину, Вася вже годинки дві на турнікеті, і тобто це вже все буде критично. І я приймаю рішення, що ми виїжджаємо в зону під вогнем просто на цьому спринтері на бусіки, на якої ви бачите. Тобто це точка, де ми пригрожили Василя, це була точка евакуації на броні. І тоді було прийнято там мною рішення, я повідомила цей екіпаж, що друзі, ми вирушаємо туди, тому що в нас немає інших варіантів. У нас поранений боєць, 3 години він чекати не буде, він на турнікетах на двох, плюс там його стан нам невідомий. Ну, відповідно, типу, ми розуміємо, що ми його втручати не будемо протокольно. Не можна було це робити по-людськи, виходячи з ситуації. Екіпаж виїхав, там була складна ситуація, тому що це все було переговори по рації. Рацію на той момент слухали росіяни, тобто вони були повністю в курсі, на яку точку ми виїжджаємо. Плюс виходили по рації зі мною напряму, на мене, на Аліну. І тому, якби, от друга ситуація, коли ми, виходячи з умов, які диктує нам війна,
і конкретна ситуація, да? Ми під неї підлаштовуємося, хоча з іншої сторони я мала сказати, типу, брані немає, ми її, ну, тобто, це моєму от світоглядному всьому підході до роботи, зокрема, це неможливо сказати, ні, ви будете чекати зараз машину, вона повернеться, і ви, ні. Я зараз мав за моїм умовним сценарієм в голові запитати тебе, чи є якісь правила, які можна порушувати в випадку, якщо цього вимагає ситуація, вже є відповідь на це питання. Які правила, норми з того, що ти зараз описувала, розбиваються об реальність тої війни, яку ми маємо сьогодні? В першу чергу, золота година. Тобто, коли ми були на Бахмутщині, то там евакуація до лікарні складала також в районі там 2 годин. Тому, власне, ми робили свій проміжний стаб. Тому, що важлива штука, скільки триває евакуація, це ми зараз називаємо час, який броня проїжджає по маршруту. Так, броня. Ми не говоримо, скільки... А ми не говоримо, скільки ця тащить на позиції. Ми якраз, коли були в лютому 23-го року, ми були... там в районі Хромово, там були просто траншеї повні бруду, грязі, багна цього всього. І в нас евакуація, я пам'ятаю, одного дуже важкого бійця, в нього було поранення в голову, вклинення. Він живий і зараз там проходить вже реабілітацію. Його евакуація з вклиненням була тільки з позиції до моєї броні, моя броня стоїть теж на позиції, 3 години. Тобто він 3 години евакуйовувався по позиціям, бо його просто тягнули по тому багну, бо був постійний обстріл. І забравши мою коробочку, моя коробочка приїхала до мене через хвилин ще 30, тобто 3,5 години – це вак тільки до стаба. І ще хвилин 40 – евакуація до лікарні. Про які 3 золоту годину ми говоримо? Тобто це неможливо, як би ти не хотів цього там забезпечити, як би ти в яких ти мріях і фантазіях не жив. Це от перший міф, який розбивається, тому що, власне, чому ми тягнемо кров ближче до фронту? Та тому що евакуація займає так багато часу, що людина, якщо її не поповнювати, якщо їй не давати кров, якщо в неї є там велика крововтрата, гемошок, да, то вона просто помре. Тому що дуже довгий час цієї евакуації. Я зараз прикидаю, з останніх точок, на яких я був, то в нас від передової позиції, до якої коробка взагалі не доїжджала, тобто треба було йти пішки або тягнути людину 1,5 кілометра до точки, де приїжджає коробка, 10 годин до точки, де підбирають батальйонні медики, і ще хвилин мінімум 20, щоб доїхати до стаба. Ну, тобто, але ж, можливо, хтось не в контексті, нас дивиться насправді багато військових, але, можливо, хтось не в контексті, всі інші правила значною мірою, навіть ці стандарти міжнародні, вони ж базуються на уявленні про те, що є якась золота година від моменту, коли тебе поранили, до моменту, коли тобі вже надають кваліфіковану медичну допомогу в обладнаному приміщенні. Насправді це не уявне, це досвід там попередніх воєн, там той же армії Сполучених Штатів Америки. Вони могли забезпечити через інший характер війни і бойових дій, вони могли забезпечити цю золоту годину, бо у них була повітряна евакуація. Тобто вони евакуйовували на гелікоптерах, і, звичайно, там евакуація, там, де може підлетіти гелікоптер і привезти, ну, скільки там, ну, 10 хвилин хай буде. У нас гелікоптер не може сісти ніде. Ну, тобто у нас на сьогодні повітряна евакуація, її не існує так само. Тобто вона десь існує вже, там, може, від лікарень, до там міст великих, з фронту, її як не було раніше, тобто ми не могли евакуйовувати, тобто я не можу зараз в Краматорськ, до Краматорська доставити бійця, або від Краматорська доставити бійця, тому що це неможливо. Ну, чи це реалістично навіть для... Навіть якби було мільярд гелікоптерів, піднятися біля лінії бойового зіткнення, це по факту бути майже гарантовано збитим в цей момент. Так, да. І тому якби ось це там другий міф, ну, тобто міф в Україні. Насправді сьогодні там ми допомагаємо змінювати і робити зміни, вносити зміни в протоколи міжнародні TCC. І, відповідно, сьогодні там Україна якось диктує, зокрема, нові правила той же евакуації для світу. З огляду на роботу, яку я зараз роблю, періодично опиняюсь на якихось міжнародних зустрічах і майже на кожній запитують або дуже активно реагують, коли ми згадуємо про те, що ми можемо поділитися lessons learned, вивченими уроками цієї війни. От це формулювання, воно вже таке досить заїжджене, але це може видаватися, коли якісь українські чиновники чи військові кажуть, що ми маємо експертизу для світу, і це хтось може знецінювати цю фразу, але насправді це те, про що постійно запитують, тому що вони мають
і хочуть переписати свої правила відповідно до того, чому ви зараз вчитеся на фронті. Ти говорила про кров. Величезна дискусія була в соціальних мережах, де доводили бойові медики здебільшого необхідність отримати оце право, дозвіл легально переливати кров поближче до фронту. Як це зараз відбувається? Насправді ми очікували, умовно, якби не було цього дозволу, я кажу про свій підрозділ, ми продовжували все одно лити кров. Тобто ми, як це було? Це було так, що якийсь підрозділ міг хотіти лити кров, і там він просто боявся відповідальності за, за бумажки, а як ми її будемо списувати, якщо буде тут склад. Бюрократично. Списувати кров? Тобто як ми будемо списувати кров? А як ви списуєте всі інші ліки? Службове розслідування проведуть. Так, да, і посадять в тюрму. І на якомусь моменті коли ми вже перейшли цей рубіж, що там ця боротьба за кров, це прямо стало якийсь такий тригер величезний, ми розуміємо, що там це є якийсь опір, то я тоді дівчатам сказала, що тут в моєму випадку ми зараз боремося за кров на догоспітальному етапі для всіх інших підрозділів, тому що я і моя медслужба будуть продовжувати лити кров так, як вони її лили. Тобто у нас не було там заборони на лиття крові, просто було там можна. Не обов'язково для всіх, але, умовно, можна. Зараз же, нарешті, це є обов'язковим для всіх, але що? А хто це перевіряє? Чи є, наприклад, на стабпункті там, в тому Часовому Ярі, чи на інших стабпунктах, чи є там цільна кров заготовлена? Або компоненти крові. Це от там питання. Ми зіштовхувалися, коли ми стояли на Турецьку, з однією з бригад Збройних сил, де вони розгорнули свій штаб на базі величезної лікарні, де ще й була лабораторія. Тобто лабораторія, де можна було робити тести на групу крові, де там була центрифуга, що потрібно. Супер велика реальна лікарня, на базі якої розмістився штаб однієї з бригад. І я приїжджаю познайомитися, бо наші бійці стояли там разом з тією бригадою, того, щоб возити в цей штаб. І моє там основне з перших питань, я зазвичай їжджу зі своїм лікарем-анестезіологом, щоб в мене була окрема ще експертиза по всьому медичному, якщо там щось станеться. Я у цього начміда питаю про те, що ви працюєте з кров'ю тут? Він каже, ні, навіщо, якщо є гелофузін? Це там желе, це просто інфузія з желе. Я кажу, в плані. Він каже, так для чого? 21 століття, технології. Кров – це минуле століття. У нас є гелофузін. Поясни контекст для людини, яка, падає при вигляді голок. Я перебільшую, я не падаю при вигляді голок, але... Умовно, ми говоримо про те, що я навіть не знаю, з чим порівняти. Будемо милити в машину бензин сотий, самий кращий. Чи ми будемо там який 85-й? Бензин ЗСУ ми льємо в який наш класний Мерседес, або ми льємо там бензин з там Ока, Вога, Сакара сотий. Ось це ця різниця. І умовно бензин сотий – це та кров, да? А оцей гілофузін і все інше – це ось цей там ЗСУшний бензин. Це просто дякую за пояснення на хлопський розум. Це, да, іменно базово так. Питання в тому, що ніщо не замінить ніде, ніякі технології цільну кров, особливо теплу кров. Тобто тепла кров – це з пацієнта до пацієнта, це пряме переливання. Але ми цього там не робимо. Ми робимо, у нас є заготовлені пакети з кров'ю. Ми льємо тільки першу мінус-групу, універсальну групу. І, скільки б тип того… Тобто, що робить гелофузін? Він наповнює об'єм. Він нічого не… просто заповнюємо ОЦК умовно. Все. Це тобі говорили в штабі, в якому все обладнання насправді… Все є обладнання. І це штаб цілої бригади, де є медрота. Тобто там мають бути і лікарі-анестезіологи, і лікарі-хірурги. Тобто і в нього питання, що він не розуміє доцільності, а це був лікар-хірург, лити кров, якщо є умовно там… Так же простіше. Желе. І от ми так, я з ним говорю, і я вже так на свого Анеста дивлюся, що? А він стоїть в шоці. Він і не стоїть. Він каже: Алін, якби я не був присутній при цій розмові, і ти мені потім це розказала, я б тобі не повірив. Я б не повірив, що людина може таке реально сказати.
І він починає з ним, вони починають там вести дискусію. Я говорю, стоп, говорю, все, говорю, давайте, закінчили. І цей лікар каже, так що ви к нам возити не будете? Я кажу, ми к вам будемо возити, просто я буду возити на крові вже своїх пацієнтів, своїх поранених. Мої поранені вже будуть до вас приїжджати зі своєї, ну, з кров'ю підключені. Він, типу, улыбнувся і все. І от він зараз з новими змінами, він зобов'язаний бути лити кров. Але чи буде він це робити? Невідомо, тому що контролю немає. Тобто немає тих, хто приїдеться по штабам і скаже, от ви тут маєте лити кров, і тут маєте лити кров, і тут. Тому що, яке інше питання, а ви нас забезпечите чимось, командування медичних сил, щоб ми це робили? Тому що для того, щоб зберігати кров, потрібно, якщо немає там світла, а це часто буває, потрібен генератор, потрібні холодильники, які включаться к генератору, або екофлошка. До екофлошки все одно треба генератор. Ну, це не так багато, насправді, всього, що треба. Тобто ми, як, от ми працювали, коли нас був штат на Бахмучі, нас не було, ми жили на генераторі, у нас був підключений холодильничок з кров'ю, холодильничок харчувався від екафлоу, екафлоу харчувалося від генератора. Все. Ну, тобто, все, що тобі потрібно. Ну, тобто, і, звичайно, заявочка на кров, щоб її отримати, там, все. Ну, тобто, ну, і там люди, які обучені працювати з кров'ю. Все. Ну, типу, в принципі, більше тобі нічого не треба. Ти так просто це описуєш, і в мене до кожного просто речення є уточнювальне питання, я не можу вибрати, з якого з них почати. Пробіжимося ще по інших просто таких проблемних моментах, і потім, щоб узагальнити ще кілька... Блін, кожна твоя відповідь генерує ще штук 20 я питань. Я просто хочу додати, от ми з людей живих прикладів, яким ми вливали кров, це був Вася Чучупак. Ми йому одразу, бо він до нас приїхав вже з доволі великою крововтратою, він приїхав такого земляного кольору, а це одна з причин того, коли шкірні покрови такого кольору, це є пряме показання того, що ви маєте вливати кров. Ми йому одразу поставили кров, він порозовів, ну це от ти прям це бачиш, ти бачиш, як міняється шкірний покров, це ну ми йому струйно лили кров, ну хвилин там хай 5, хай 10 хвилин. Людина жива, людини проблем ніяких не було. Тому що далі, от ви будете лити кров, будете ковирити кров пораненим, на етапі ми лили прямо в машині. Це був етап навіть ще кейс івака. Ну, насправді, бо це була зона кейс івака. Ви будете лити кров пораненим, а вони будуть потім з ускладненнями після. Ну, мені відразу, знаєш, там кров влили, типу, 0 мінус. Ну, тобто, я відразу такий, мені кров заходить, я такий, фух. Ну, знаєш, легше стало. Ми говоримо про Василя, який був у нас на інтерв'ю, всі бачили, що з ним все окей. І він, його життя було точно врятоване. А чи є негативні у вас досвіди? Ні. Ну, тобто, я знову ж таки, я не можу сказати, що ми купалися в цих пакетах крові і вливали їх всім на світі. Є показники у пораненого, за якими ти маєш робити вливання крові. Все. Кому це не є потрібним, ти це не робиш. Тобто, у тебе, коли не є потреба саме в цільній крові або препаратах крові, компонентах крові, господи, ти вливаєш той же гелофузін, там, стерофундін, боже, що хочеш, хай хтось хоче фізрощина, там розбавляється все. Тобто, є показники, і є, коли показників немає, тобі треба там наповнити чуть об'єму, поки там він доїде на машинці до лікарні. Все, ти йому підключив в'єнку, все, він собі спокійно їде. У людини немає показників до того, щоб робити йому вливання крові. Ми робили на стабі вливання крові. Тобто, я можу сказати, що ми, до речі, підраховували. Ми за літо, хай буде, зима і літо 23-го року, коли ми активно працювали з кров'ю, ми десь використали, ну, може, пакетів... Я ж не пам'ятаю, скільки пакетів 30 крові. Це там один юніт 500 мл, десь так. Ну, десь було менше, тому що там, до речі, це дуже так цікаво, коли приходить малесенький пакетик, там, умовно, 200 мл. І мені Анна скаже, а це здавала якась дівчинка маленька, худенька. І з неї зібрали там 200 мл тієї маленької. Але нам також, тим, коли ми бачили, що там людині не потрібно пів літру, там потрібно там 200. Ми брали ці маленькі пакетики крові. Тобто... Це коли крововтрата вже значна, але ви розумієте, що не так багато. Так, що, умовно, 200 мл буде ок. Тобто, знову ж таки, це все оцінка. Або там, якщо ми вливаємо 500, є потреба ще, але не треба ще 500, ми вливаємо ще, наприклад, 200, бо ми маємо цей пакет. Також ми час від часу, коли у нас на стабіки закінчувалася кров, тому що ми працювали не тільки зі своїм батальйоном, а з усіма рядом, хто з нами був. Ми працювали з плазмою, тобто свіжозаморожена плазма, ми на водяній бані, але це в умовах стаба, коли ти працюєш на еваки в машині або в окопі, ти не можеш на водяній бані розмражувати плазму.
для цього там є ельфілізована це плазма, така воно в банді, ти розбавляєш її фізухай. Теж класно, вона теж, ну, тобто, може бути, але тому ж таки це не кров. Але добре, що зараз я знаю, що багато медиків користуються цією ельфілізованою плазмою. Вона як висушена, така як жовта губка в банці. Це теж краще, ніж той же стерифундін чи там гілофузін. Речі, які ти розповідаєш, мені, як людині, яка має базову підготовку з такмеда і не такий багатий досвід, видаються досить складними. Скільки часу потрібно бойовому медику для того, щоб навчитися такі речі робити? Бойовий медик проходить в першу чергу курси. Тобто у мене всі бойові медики проходять обов'язково курси від ВРР. Це Ігор Збишко і Денис Сурков. Тобто у мене всі бойові медики в батальйоні пройшли через ці курси. Це триденні курси CMC. Combat Medic, і потім зараз вже роблять, на цих курсах також вчать робити переливання крові. Окремо ми робили там, для бойових медиків зараз проводяться ще курси окремо по переливанню крові, окремо проводяться курси, зараз їх будуть розробляти, зараз там забіжемо наперед. Ми, як медична служба, консультували людей, які хочуть робити навчальний центр, оновлювати його з підготовки бойових медиків, де бойових медиків будуть вчити робити вже переливання, і де там їх будуть вчити базовим там основам анатомії елементарно, так? Бо це необхідно в принципі, да? Але на сьогодні у мене бойові медики пройшли ці триденні курси. Мої бойові медики в мене там поспілкувалися з моїм лікарем анестом, задали якісь питання, і вони в принципі всі, тобто в умовах, наприклад, тих, які в нас де були поранені, ампутація. Да, тут потрібна кров. Все, ти ставиш вену, ти підключаєш кров. Кров вся проходить тільки через мене, як через начмеда. Я видаю кров. Ми от на Ямпольському лісу, у нас безпосередньо кров була в броні, бо занадто велике плече евакуації. Тобто я розуміла, що якщо буде висока ампутація... Треба лити по дорозі. Треба лити всю дорогу, поки їде, тому що півтори години з високою ампутацією в машині, а він перед цим ще був на позиції, ну людина просто не доїде. Вона не доїде на соляної водички до мене, ну не доїде вона. І ми передавали мою броню, тобто М113, ставили холодильничок, давали два пакети з кров'ю, для того, щоб там, якщо раптом щось станеться і кров спортиться, ну може таке бути. Або відключиться холодильник, щоб не спортилась вся кров, яка в нас є. Тобто на екіпажі було два юніти крові, це один літр крові в двох пакетах. Цей холодильничок підкріпився в М113, підключався до екафло, екафло підключалося окремо до самої машини. Коли машина не працювала, екафло і холодильничок висувалися в хату, де живуть мої медики. Тобто, да, це є трошки запара, що в тебе є виклик, але в тебе виклик є не завжди, типу, от, час виїжджай, там, виїжджаєш через 5 хвилин. Ти береш холодильничок, береш екафло, загружаєш. Це просто дисципліна, якийсь алгоритм, за яким ти так, зараз я виїжджаю, ти одягаєш, це ж просто, ти одягаєш каску і бронік, правильно? Правильно. Ти береш свій рюкзак, правильно? Правильно. І ти береш холодильничок з кров'ю. І це не потрібно робити завжди, бо якщо плече евакуації у вас невелике, конечно, і ви можете дозволити швидше, там, то... Да. Це от виключно ці моменти, от там, от Ямпільський ліс. Да. Ми там давали кров на броню, бо ми розуміли, що ну, по-іншому неможливо буде врятувати людину з високою ампутацією. Все. Хороша евакуація насправді дає супер багато впевненості людям на позиції, коли вони розуміють, що їх в випадку поранення дуже швидко довезуть до івака. На моєму першому бойовому, ну, коли я був максимально переляканий, наш бойовий медик в тому випадку вже батальйону, наскільки класно виїжджала по Ріта, вишивала. Я не знаю, можливо, вона досить впізнавана в цих всіх тусовках, Назарова її знає. Вона виїжджала настільки швидко, що ми жартували, що снаряд ще не долітає, щоб поранити людину, вже медики виїхали, щоб забрати пораненого. Ну, це реально дуже кляво. Насправді це дуже мотивує, ну, там, мій особовий склад медиків, і мене особисто, тому що там, ну, от часто ти коли бачиш, що пацани там в піздячки, ну, ти ж в будь-якому випадку, ти слухаєш рацію, ти будеш, ти бачиш це наплив поранених, ти працюєш. І от часто ти думаєш, бляха, чи я роблю достатньо, чи типу от того, що я роблю, ну там пацани на позиціях, а я от, і коли там ми, я пам'ятаю, перший це був Саша Євчанка, це був Куп'янськ, і він розказував, що він, коли його привозять нас на евакуацію з броні, відкривається ляда, він бачить нас на всіх машинах номера Ульф, наклейки Ульф, він каже, я коли побачив, що я бачу вже наклейку Ульф, каже, я поняв, що все, я можу просто розслабитися, каже, бо от поки я їхав в джипі, я думав, боже, коли я побачу цих своїх медиків, коли... І так само Василь, мені супер приємно це чути, насправді, для мене це визнання, ну, нашої роботи. Насправді, довгого проробленого шляху, щоб дійти до тієї відточеності
того, що для мене супер важливо, що пацани, які на позиціях, вони впевнені в тому, що за ними, ззаді них, стоїть медслужба, яка в разі їх поранення, ну ми зробимо максимально все. Ми поїдемо за ними в саме пекло, щоб їх, якщо буде шанс, їх врятувати. І коли там Василь говорить про те, що там, коли він мене побачив, побачив у Львів, що він типу все поняв, що він буде жити, це для медиків, це от найвища нагорода, яка може бути. От коли бійці, які були пораненими, і є, вони говорять про те, що коли я бачу своїх медиків, все, я знаю, що я буду жити. Це от для мене це все. Я от видихаю, думаю, все. Ми робимо все правильно, ми рухаємося правильним шляхом, і це для мене особисто це найвища цінність, це просто ось ті впевненість пацанів, що вони знають, що вони будуть жити. Важлива штука, як постійно дискутована, вже обговорена з усіх боків, історія про турнікети. Постійно про послаблення на кожному курсі тактичної медицини тобі скажуть, що послабляти турнікет може лише лікар потім десь там. І знову ж таки, це правило базується на золотій годині. Ви цей протокол в своєму підрозділі переглядали? Цей протокол вже він переглянутий комітетом. Тобто і на сьогодні конверсії турнікету будуть вчити безпосередньо бойових медиків. Тобто на рівні конверсія – це послаблення? Конверсія – це не послаблення. Не може бути послаблення без тампонади. Тобто конверсія – це умовно заміна турнікета на тиснучу пов'язку. От. Ну, тобто в такому форматі. І ну, ми говоримо конкретно про це. І у мене конверсію турнікету роблять бойові медики. Вже. Ну, тобто це було і до там змін. І знову ж таки, ці зміни диктує Україна сьогодні в міжнародному комітету. Там наші люди, які їздять за кордон, які бувають на конференціях, вони говорять про те, що дивіться, нова війна. В світі зараз відбувається нова війна. Вона трошки ширша, ніж те, в якій приймали участь там Сполучені Штати Америки або там інші війська. Давайте переглядати протоколи, давайте підлаштовувати протоколи під Україну і реалії, які є в Україні. І от там у нас насправді проблема конверсії турнікета, це ще проблема того, що тут от є питання в навченості людей, і розуміння доцільності це робити. Ти можеш пояснити, як відбувається сама процедура і коли це доцільно, а потім якраз власне про навченість поговоримо? Зазвичай, коли ми говорили про це про зріз. У нас сьогодні, так якщо грубо кажучи, у нас сьогодні в армії це дуже погано з навченістю як особового складу просто, так і тих самих бойових медиків, так і медиків, ті, хто обіймають посади начальників там, медичних служб, рот, з навченістю цих людей протоколом. У нас був випадок, коли це, мабуть, був, це начмет батальйона, який був у нас прикомандірований. Ми там базово проговорювали, ми робили вак цього батальйону, я писала, що в мене є екіпаж, давайте я буду забирати, але там легких ви забирайте самі, я забираю середніх і важких. Я пояснюю, говорю, у вас відзначені робити конверсію турнікета? А він мені каже, конверсія турнікета – це що? Це покласти другий турнікет? Я кажу, а ми стоїмо в Куп'янській, там ніч, заправка, десь і бачите, я говорю, стоп, я говорю, забили, ми не робимо конверсію турнікета, ви, говорю, забираєте контузію і легкі десь касательні уламочки, плюс, говорю, такий, плюс-плюс. Ну, тобто, і от основна проблема в тому сьогодні, що у нас, по-перше, у військах не вистачає медиків, в плані не просто медиків з освіти, у нас не вистачає людей, які можуть бути на посадах бойових медиків без освіти, але які вміють щось робити, які пройшли якісь курси, які мають хоч якийсь мінімальний досвід там роботи з пораненими, навіть з легкими. Тобто у мене, от, коли приходять нові медики до мене, без медичної освіти, як бойові медики, вони завжди стають в екіпаж сильний, де є людина з досвідом, і він, типу, умовно, як стажер. Він там принісі, подай, щоб прийняти досвід. І тільки потім він може працювати самостійно на еваки. І у війську сьогодні не вистачає людей, які просто знають цих там 100 сторінок протоколу ТІСІ-3, які відпрацювали це десь на курсах. Тобто прочитати його – це одна справа. А просто десь ручками поробити, потампонувати манікен, там, я не знаю, покрутити той турнікет – це не займає багато часу, але сьогодні це не є пріоритетом у військах. Сьогодні командування медичних сил і досі не чомусь
не ставить пріоритет навчання особового складу. І це навчання протокольне, воно потрібно не тільки бойовим медикам, воно потрібно і медикам, які знаходяться в звичайних там медпунктах батальйона, умовно. Не всі знають сьогодні протокол. А протокол – це, блін, біблія. Біблія для всіх тих, хто працює в сфері медицини, фронтової медицини. Все. І ми з тобою говоримо про протоколи, про якусь річ, яка динамічно змінюється. Це не... Я не скажу, що вона, вона динамічно змінюється зараз. Вже є дві зміни, про які ми з тобою говоримо. Так, але по факту, це протокол, я працюю по протоколу 2017 року, коли створилася медична служба УЛФ. І я не можу тобі сказати, що там, от він за ці роки змінився прям кардинально. База, вона завжди лишається базою. Ти працюєш по алгоритму марч, ти не перестрибуєш з букви на букву, ти робиш огляд, переогляд, завжди переогляд. Ну, тобто, є конкретні алгоритми, з якими ти йдеш. Ти не кидаєшся одразу там на те, що ти там думаєш, поміряти тиск йому зараз. Це не є необхідним, бо ти просто працюєш по алгоритму, який вже напрацьований руками інших воїн, і, зокрема, України теж. Ну, який суперлогічний. Так, він же, якщо логічним. В тебе це massive bleeding, коли типу, велика крововтрата, то це перше, що ти так, вирішиш. Міряти тиск йому не потрібно, бо ти так, ти працював десь на фельдшерському пункті, і першим, що тобі треба було поміряти тиск там якісь варшні, яка зараз народжує дитину. Все. З твого досвіду люди, які стають найкращими бойовими медиками, це хто? Це екс-лікарі чи не завжди? Це люди, у яких є мотивація, бажання, які люди, які готові вчитися і можуть вчитися. Ну, у яких є певна фізуха, тому що без цього там це нікуди. Які там розуміють... Які готові вчитися, да, давай, які фізично більш-менш витривалі, все. Це база. У мене бойові медики, і от я там ними супер задоволена. Вони у мене без медичної освіти, вони прийшли курси, вони мають великий досвід. Скількох я забрала бойових медиків з рот, я забрала медслужбу. Трьох бойових медиків з рот я забрала медслужбу, тому що вони показали себе супер класно. Тобто вони вже перейшли рівень трошки бойових медиків, вони їх переросли цю посаду. На цю посаду ми допускаємо далі тих, хто там був стрільцями-санітарами, які далі вчать. Ну, тобто, і умовно, у мене бойові медики сьогодні в медслужбі, вони працюють на тому ж кейсеваки, безпосередньо на броні. І вони показують теж класні результати там тієї ж конверсії, вони можуть лити кров за потребою. Тобто... І це суперцінно, що людина, яка працює в тебе на іваку, вона повністю розуміє контекст того, як це жити там от в ямі, як звичайно. Це витягувати людину з нуля. Важлива штука по турнікетах. Ми так з тобою в бік конверсії пішли, але що по якості турнікетів? Як ти зараз оцінюєш зміни, які відбуваються? Чи тобі їх достатньо? І як ви вирішували це питання особи підрозділу? Зміни поки що мене ніяк не зачепили. Всі турнікети, які ми маємо, тобто медична служба УЛФ працює виключно з сертифікованими комітетом ТІСІ-3 турнікетами. Тобто це КЕТ, це СЕМ, це СОФТІТІ і ТІМТІ. Все. Ми не користуємося Січчю українською, ми не користуємося Дніпро, ми не користуємося якимось ще шлаком китайським, який там забезпечують нас всі. І це не панти. І це не тому, що ми такі класні, а тому, що ми маємо досвід поганого використання турнікетів, тому що для мене святий протокол ТІСІ-3, він працює, я довіряю виключно там йому. Ми видаємо бійцям, нашим бійцям, кожному по 2 турнікети, і це обов'язково сертифікований турнікет. Він собі може мати, і вони собі, хлопці, беруть волонтерів, всяке лайно. І вони чомусь, коли поранені, накладають собі лайно і бережуть мої кати, які я видаю. Бо то і дорогі. Це ужасно, тому що вони економлять по факту самі на собі. І так часто у нас було так, знову ж, на іваки, коли був просто незакручений турнікет українського виробника. Не будемо там зараз його там робити погану рекламу, але якби... Є варіанти. Не докрутили просто чи. Ні, він просто не. Ну, тобто, я питаю, скільки ти крутив? 3 рази? Бо він вважає, ну, типу, бо кет я крутив 3 рази, було достатньо. Кет крутив 3 рази, а цей український турнікет треба крутити 6-7. Ну, тобто, це все час, це все, типу, в тебе сили. 6-7 разів, ну це занадто, щоб закрутити хоча б до того, щоб не було пульсу. Та? І тут питання в тому, що. Ми працюємо з сертифікованими турнікетами, на цьому все крапка. Хочете, хлопці, беріть собі інші, це вже там далі, нічим помочь я не можу. Я вас забезпечила, на цьому закінчила. Я настільки переляканий був з приводу турнікетів, що ми домовилися з нашим ротним медиком, ми просто перевірили всі турнікети у людей, забрали у них
всі турнікети, які у них були, які завгодно, навіть якщо це були хороші турнікети, всім видали кети, просто щоб ще логіка була в тому, щоб ще однакові були. Тому що дуже часто твоїм турнікетом буде користуватися не ти, хтось тобі буде з цим допомагати, і це має бути турнікет, з яким людина навчилася працювати, і він завжди однаковий у всіх, до кого б ти не пішов. Причому ми давали з розрахунку от 3 мінімум, плюс 1 на розрахунку, з розрахунку, що обов'язково один із цих 4 буде десь загублений. Ну, у нас ми так намагалися раніше впроваджувати, що у нас аптечка у всіх знаходиться зліва, що турнікет у нас в лівій кишені. Ну, або в лівій стороні, де в тебе є кишеня, там, або тут, або десь тут, або на броні також зліва. Тобто, щоб людина, яка з тобою працює, в твоєму підрозділі знала, що вся твоя медична оснащеність, вона все з лівої сторони. Бо це простіше, щоб не шукати, де в тебе що. Але так не склалося, тому що ми також намагалися перевіряти. Але воно собі десь йому по новій пошті, який сусід там десь з Бербердівки відправив той нечесний турнікет, він подумав, ну хай буде. І він його все одно собі кладе, тому я вже лишила ці спроби уніфікації для всіх. Я видаю, ви собі далі робіть, що хочете, бо це ваша відповідальність далі. Моя відповідальність вас забезпечити, ви забезпечені і аптечками, і турнікетами. Турнікети всі абсолютно, які є в батальйоні Вовки да Вінчі, вони всі волонтерські, в своїй переважності вони від тати Кеплер. Тата, дякую. В нас в роті так само більшість було від тати. Але насправді я пам'ятаю, що був якийсь період, коли почали видавати, ну коли просто новий на той момент вже наш медик роти отримав в батальйоні. Це так само були кети, тільки вони були якісні на той період. Ну, тобто всі класно упаковані, акуратні, новенькі, до них жодних нарікань не було. Причому кожен начмед насправді має достатньо повноважень, щоб відповідно видане йому лайно, написати, що лайно. Це лайно, видайте мені нормальне. Да. І за це тебе судити ніхто не буде. Ти якісно зробив свою роботу. Тут дуже часто люди просто бояться брати на себе таку відповідальність. Це сплош і рядом в армії, і насправді з цим супер важко працювати. Це от стосується питання, я кажу про медичну частину, це питання по крові, це про відповідальність виключно. Відповідальність, або ти врятуєш життя своїм бійцям, або ти будеш, вибачте, їбатися з бумажками там місяць. Ну, але тут якби на вагах у нас стоїть життя людини. В мене, знаєш, таке питання, яка річ, ну, типу, найстрашніше про це насправді говорити з медиками, як ти справляєшся з цим тиском відповідальності в цьому випадку? Тому що твоє рішення насправді дуже часто воно базоване на купі об'єктивних якихось факторів, там колір шкіри, характер поранення і так далі. Але дуже часто тобі треба ухвалити рішення в суперстресовій ситуації, коли тобі ще завжди бракує інформації. Як ти з цим тиском відповідальності справляєшся? Моя відповідальність як начмеда є, в першу чергу, це питання шляхів евакуації. Ну, там я не кажу про забезпечення, ми це зрозуміли. Якщо ми говоримо про вже безпосередньо бойові обстановку, це шляхи евакуації, під'їзди, виїзди, рівні, там, тут кейсивак, тут медивак, тут далі у нас стаб, якщо є, якщо немає, там далі ПХГ, далі лікарня і так далі. В моєму випадку за медичну частину в мене відповідає лікар-анестезіолог. Це мій заступник. І от ми працюємо з ним в екіпажі з важкими пораненими. Він в мене був координатором стабіка, коли він у нас був. І на ньому безпосередньо от він приймає рішення. І далі, відповідно, я до цих рішень прислуховуюсь. Ну, тобто ми приймаємо там рішення, приймаємо, бо не приймаємо, він одиночний, бо там просто ми всі окей, да, так робимо і не робимо. Тому це питання досвіду. І знову ж таки, нам чому у нас все просто? Тому що моєю головною метою, для чого я у війську, для чого я в цьому батальйоні, є збереження життя моїх бійців. І воно буде стояти вище всіх ось цих бюрократій, статутів, всякої перевірок, списання всякої дікухи. Якщо життя бійця буде врятовано, і там вас посадять в тюрму, що вилієте кров. Хорошо. Якщо я йому валю кров, він буде жити, я валю кров, і окей, я сяду в тюрму, і мені буде, за що ти сидиш? За те, що вливав кров. Ну це абсурд. Ну, це, я розумію, що в нашій країні все можливо. Ну, це навіть прикольно було. Ну, тобто, ти чого сидиш в тюрмі? Та, тому що мене там, я на губу відправили, бо я кров бійцю влив, і цим врятував йому життя.
друга сторона моєї відповідальності, що я завжди кажу всьому своєму медпункту, всім своїм медикам, я кажу, що друзі, всю відповідальність я беру завжди на себе. Ну, тобто, якщо умовно там ми говоримо про якісь там речі, от про кров, бо нас там прям запугували, це все, я кажу, вся відповідальність по крові моя, всі підписи на крові стоять мої по цих сіках, так ми ж беремо кров офіційно з банку крові. І кажу, якщо що, всі маніпуляції також робила я. Ну, тобто, щоб там, бо є така штука, що люди там, ну, вони бояться, вони, на них тисне ось ця вся публічна історія, що от, ви не маєте права, ви там. Окей, я готова брати відповідальність абсолютно за все. Знову ж таки, виходячи з того, ми рятуємо життя від цим бійців? Да, рятуємо. Все, це єдина відповідь, яка і питання, яке ти собі ставиш, на яке ти маєш дати собі відповідь, а на все інше абсолютно пофіг. Ти говориш про своїх бійців, насправді ж, там, я інтерв'юшки переглядав, читаю тебе в Твіттері, ти ж не тільки про них зазвичай говориш. Тобто, і зараз навіть в цьому інтерв'ю ти говорила про те, що ти представляєш в якихось дискусійних питаннях інтереси, ви так це робите, ти представляєш інтереси решти медиків, ти хочеш, щоб були змінені якісь протоколи. Як відбуваються загалом ці зміни, і як виглядає твій діалог з тими людьми, які за ці зміни зараз відповідають? Як виглядає? У нас є купка, там це можна на пальцях однієї руки перерахувати, підрозділів, які там ми з якими на одній хвилі, от медична служба інтернаціонального легіону, це найближчий друг медичної служби УЛФ. Ми разом працювали на стабіках, і у нас дуже схожі, не дуже схожі, у нас однакові погляди на розвиток тактичної медицини, розвиток медицини фронтової загально, до підходів лікування. Да? І тому от ми з ними на одній хвилі. І ми от збираємось час від часу на обговорення нашої банди таких сумасшедших городських. Наприклад, адвокація крові, вона була там виключно з цими підрозділами, які працювали з кров'ю, які не боялися цієї відповідальності, що їм скажуть ай-яй-яй, а ви що проти командування медичних сил виступаєте, бо таких було достатньо багато. Ну, ті, хто просто боялися, да, там, догани. От. Моє спілкування, воно... Мені просто, мабуть, простіше, тому що я не армійська людина, я ще плюс з громадського середовища, і плюс окремо в мене є досвід там переговорів і якогось лобіювання там як депутата. І тому мені взагалі тут, ну, у мене там всі карти на руках в плані того, як спілкуватися на там будь-які теми. Плюс у мене завжди є мій заступник, з яким, ну, тобто це історія про фаховість, там прям мега, супер, абсолютно... абсолютно бізнесність у всьому. І тому, якби, ці розмови відбуваються по факту, там, я ні в кого не питала, можна мені лити кров чи ні. Мені набрали з МОЗа і сказали, Лін, ми хочемо зробити пілотний проект на вашому батальйоні. Готові лити кров бійця? Ми забезпечимо холодильниками. Я кажу, звісно. Вони мені, МОЗ, там, Василь Стрілка, вони мене навчили писати заявки, вони забезпечили мене першими холодильниками, вони мені пояснили, як це має працювати. Ми це пульнули, за тиждень я мала першу кров свою. Ну, тобто, і ось якось так це відбувалося, і далі ми просто почали, про нас почали розказувати, і ми стали таким собі прикладом для інших підрозділів. Шоу-кейс. Що це ок. Да. Тому якби, от якось так. Ну і пояснення в такому випадку, що нема кому викладати в Україні, вже теж мало актуально, скільки поранених бойових медиків з величезним досвідом. Да. Тобто їх просто дати їм кваліфікацію, щоб вони прийшли курси, могли викладати, бути інструкторами просто. Друге питання – це загалом питання медичного персоналу сьогодні у військах. Тобто це питання і окремо КМС, і госпітальної ланки, тому що... Ну, сьогодні важкувато знайти лікарів навіть на ті ж ПХГшки, на ті ж лікарні. Що таке ПХГшки? Первинно-хірургічний, ага. Там, ну, це місце, куди звозять. І лікарів, саме лікарів, ми говоримо про там, анести, хірурги, судинні хірурги, там, травматологи. Їх на сьогодні, ну, також доволі мало. Так, це ми говоримо про госпітальну ланку. Якщо ми говоримо про умовно рівень там медрот, батальйонів, от у мене в батальйоні є 4 посади лікаря. У мене на сьогодні в батальйоні є 2 лікаря.
Тобто дві посади вільних для лікарів. Я їх не можу знайти, я не можу їх загнати в армію лікарів, які мені потрібні. Тому що вони не хочуть іти. Всі проекти рекрутингу, вакансії, да, розміщувати на лобі. Ми робили на лобі, ми зараз активно з ними співпрацюємо. Плюс ми зараз будемо робити велику рекрутингову компанію «Вовків да Вінчі». І там також будуть багато посад як лікарських, так і там на бойових медиків. У нас сьогодні є потреба в близько там 12 бойових медиків. Друзі, ті, хто не мають медичної освіти, приходьте до нас, ми вас навчимо, все покажемо. Тому ось це друге питання, де брати цих людей на відкритті ці посади. Тобто для вашої навіть медичної служби зараз можуть бути цінні люди, які не мають медичної фахової освіти, але готові вчитися і готові рухатися. Так, це не прям... Люди не будуть входити в медичний пункт, вони будуть на посадах бойових медиків, реально. Вони будуть навчатися на бойових медиків, вони будуть здавати ВОЗ бойового медика, але вони будуть в моєму підпорядкуванні, як керівника медичної служби УЛФ, ну, відповідно, типу, знання, досвід і так далі, і колектив класний, хороше настроєння, все буде, тому якби да. Тобто люди, які не мають медичної освіти, у мене є обмеження по гендеру, на жаль, це виключно чоловіки, от запрошую. Чому існує це обмеження по гендеру? Для багатьох людей, які нас дивляться, якісь речі можуть видаватися очевидними. Поясни, як це? Це обмеження по гендеру, якщо ми говоримо про медичну службу, воно виключно на посадах бойових медиків, тому що в мене бойові медики безпосередньо приймають участь в бойових діях. Тобто на Куп'янській операції в мене бойовий медик командував позицією. Ну і питання, я нікого не хочу ображати, і я сама як дівчина це говорю. Є певні моменти, де все ж таки стать, вона грає роль. І в випадках, коли ми говоримо про ось такі, я не скажу штурмові посади, вони просто піхотні посади, і де ти виконуєш зараз роль бойового медика, але тут твого, і ти на позиції, а в тебе поранений там весь там офіцерський, сержантський склад, і ти лишаєшся там один, в тебе солдати, то ти, командир, дає тобі задачу, що ти тепер командуєш позицію. Все. І відповідно, якби, ну там, я впевнена, що є там жінки, які можуть це робити, я не хочу з цим експериментувати, ризикувати в своєму випадку, тому якби ми набираємо на посади бойових медиків виключно чоловіків. Плюс я подивилася зріз тих, хто подається, я роблю час від часу мобілізаційну кампанію через свої сторінки, і на посади бойових медиків, тобто це, я розумію, що це без освіти, можна стати бойовим медиком. Мені пишуть виключно дівчата віком від 18 до 20 років. І от це прям, я дуже тішуся насправді цьому. Я ще думаю, що тут грає історія про те, що вони заповнили анкетку і такі думають, там мене не наберуть, ти набираєш, кажеш, так, а що, ви готові? А вони кажуть, а так, що це правда, серйозно, це треба? Та, ну, ні. Тому якби просто от, у нас на бойових медиків у нас стоїть така гендерна обмеженість. У мене в медичній службі нас теж не дуже багато дівчат. Це я і ще одна дівчинка, вона в мене медична сестра. Тобто, але там ми з радістю чекаємо лікарів, лікарок, докторес, не знаю, як правильно. Лікарок. Лікарок, так. Тобто на такі посади, де ти працюєш статично, або там на стаб-пункті, або там, знову ж таки, на медеваці, в кареті швидкої допомоги. Але, на жаль, там на позиції, тобто є, ну, вони логічні, вони зрозумілі нам всім, чому, тобто, у нас є обмеження на посади бойових медиків. Це тільки в нашому батальйоні, я кажу, я не кажу, що це по всіх. Я кажу просто про наш батальйон, що там я не набираю на такі посади дівчат та жінок. Ну, в моєму випадку у нас бойовий медик роти, це був чоловік, але в батальйоні було двоє дівчат, з якими їх було троє, але з двома я перетинався на бойових. Типу, з того, що я бачив, я би з ними пішов на будь-яку операцію, на будь-який штурм, супернадійні, суперкласні. Тобто, тут ще історія, мабуть, з тим, в кого з командирів, який досвід був. Кожен, ну, більше, з іншого боку, людей, яких ти набираєш, ти за них несеш відповідальність. В цьому випадку твоє право. У нас, я ж кажу, у нас просто досвід застосування бойових медиків, він теж дуже цікавий. Ну, в плані того, що я ж кажу, що в мене там двоє бойових медиків, вони ставали командирами на позиціях, тому що була така щільність бойових дій, коли в нас було вибито там певний особовий склад, і доводилося просто ставати командирами на позиціях. І, відповідно, типу, розуміючи різність ситуації, яка може бути, то от
це зумовлено виключно там нашим досвідом. Можливо, він дивний, але... Це момент, коли я мав би вибачитися перед нашим узбеком. Це Саша Соколов, це бойовий медик моєї роти, який постійно йому доводилося виходити, ну, за власним бажанням. Тобто він ніколи не сперечався, але він завжди виходив останнім. Тому що якщо когось за 300, то ми, ідучи позаду, підберемо його, або не дамо допомогу. Тому він знаходився замикаючим в цих всіх штуках. Кльовий досвід, але це якраз такий, мені здається, правильний момент, щоб перемкнутися з Ульфу на батальйон Вовки да Вінчі. Я переглядав твої інтерв'юшки, яким, мабуть, місяців 6-7 ось так орієнтовно, коли ти розповідала про вашу амбіцію створити батальйон, масштабувати всі ваші попередні зусилля. Розкажи, будь ласка, про те, як ви для цього масштабування знаходили і знаходите людей? Важко. Особливо зараз. Насправді, взагалі, посади як бойові, так і ні. Тобто ми не можемо знайти бухгалтерів. Ну, тобто це сюр якийсь. Нам потрібні батальйон бухгалтера, а їх немає. І ніхто не хоче йти в армію на посади штабні. Ну, тобто штабні. Вас ніхто не відправить в штурм. Ви не будете бігати з автоматом. Чому ти думаєш, що люди не хочуть йти на ці посади? Я не знаю. У мене просто, я дуже часто стикався останнім часом з людьми, які дуже хочуть мобілізуватися, але дуже бояться втратити цей контроль. І там, типу, всі чули історії про те, що комусь дали відношення, але відправили в інший підрозділ, це відношення проігноровано було. А потім оце відчуття внутрішнього, поділюсь чесно, я відчуваю себе, ну, умовно, кріпаком. Ну, тобто я людина, яка звикла до великої кількості свободи в тому, що я роблю. Зараз я в Києві, я суперпривілейований військовий в цьому плані. Але загалом стан того, що я не керую своїм життям, це теж великий бар'єр. Але мобілізація відбувається. Ну, типу, війна нікуди не подінеться, всі будемо у війську. Звичайно, і обмеження ж цієї свободи, вони вимушені. Вимушені, вибачте, війною. Ну, тобто, це ж ти не йдеш, тому що тобі нефіг що робити в житті. Тобто, я теж абсолютно вільна людина, і для мене супер некомфортно в армії, це якраз обмеження свободи. Це те, що ти не маєш свого простору, ти не маєш свого кутка, ти постійно десь з кимось, ти не можеш побути наодинці. Це, але ти можеш отримати зараз свободу. Ти можеш легко. Ми всі можемо отримати свободу в момент, коли ми виграємо війну. Так. І всі будемо абсолютно всі, вільні. Нарешті всі. І причому, що всі. А так виходить, що хтось суперрозумний, там, не народжений для війни, а всі інші дурачки такі, там ми народжені, тому ми, типу, тут у війську, от, рішили підписати контракт і здатися в рабство. Або там просто мобілізуватися. Тому, якби, тут, звичайно, питання, чому люди не хочуть йти там навіть на такі посади там тилові. Це питання того, що вони там розуміють, що вони будуть обмежені. Там 30 днів відпустки в рік, але з можливістю виїхати за кордон. Чоловіки, чоловіки, не треба буде платити десь там прикордонникам гроші. І плавати в холодній тисі. Так, да, плавати в холодній тисі. Складно. У мене окреме ще питання. А коли демобілізація? А коли демобілізація? Може, ти знаєш? Ніби по новому закону там скільки, 36 чи 39 місяців? 36, ніби, якщо мені не зраджує пам'ять. Всі розуміють, насправді, що якщо буде суперзагострення на фронті, то через 36 місяців, типу, там, це буде проблемний момент. Але, з іншого боку, 36 місяців, ну, звучить як визначеність да, якась. Оце те, чого мені не вистачає, тому що я ніби реально, ну, я себе відчуваю, як ніби я в рабстві, і коли мене звідси викуплять, я не знаю. Тобто я буду ще рік в цій армії, 2, 3. Я навіть боюсь говорити далі цифри. 4-5, тобто мені буде 35, а я от тільки, а в мене дембіля ще не буде. Ну, це страшно. І чому люди не хочуть мобілізуватися, зокрема? Вони не знають, коли їх звідси відпустять. Це наступне питання, да? Чому вони не хочуть? Бо вони, ну так неможливо, це тільки реально, ну от такі отчаявши відчайдухи на початку війни йшли, підписували ці контракти, я ще контракт підписала. А тепер от ти сидиш, думаєш, так, хорошо, так уже от 2 роки ніби вже все, а коли домой відпустять? Ну, тобто... Ми над такими знущалися, ми казали, типу, ага, ти підписав контракт, типу, лох, тому що ми через 2 місяці виграємо у війні, ти будеш служити. Да. Ну, от якби тому невизначеність, вона стопорить людей дуже сильно. І ну, якби зараз там мені сказали, Алін, от треба ще послужити там 10 місяців, 12, 22, там, 36. Все, окей. Я б навіть, ну, 3, ну,
хорошо. Дуже боляче, дуже грустно, але це хоча б якийсь термін. Ти розумієш, що там в березні там, 2030 якогось там року ти будеш... Ти матимеш можливість. Да. Це теж важливо. Я впевнений, це так, чисто чуєчка, абсолютно неаргументована і так далі, але я впевнений, що дуже багато з тих людей, які матимуть право демобілізуватися, не демобілізуються. Тобто, розуміючи свою відповідальність, як мінімум, якщо не перед країною, там, родиною, яка чекає вдома і так далі, то перед людьми з твого підрозділу просто. Ну, насправді таке є. Це я тут така розумна хочу демобілізацію. Якби мені сказали, ну, давай зараз шуруй. Я б сказала, така, на кого я лишу медслужбу, на кого я лишу батальйон, а що з ним буде? Просто хочеться для себе розуміння, що про тебе пам'ятають, що ти в цій армії вже 2 роки, і дайте термін, коли я, якщо що, можу піти. А якщо що, можеш лишитися до якогось певного іншого терміну, бо це ж трошки ненормально. Да, визначеність дає дуже багато відчуття контролю, навіть так? Якщо вона відкладена. Що ти контролюєш своє життя хоча б чуть-чуть в цій армії? Скажи, будь ласка, на чому ти тримаєшся? Ну, тому що, зазвичай, коли ти взаємодієш з твоїми бійцями, ти взаємодієш з ними на найприємніших життєвих їхніх ситуаціях. На чому психіка тримається? Не знаю. Відповіді на це питання немає. Просто воно якось само виходить. Ну, воно ситуативно, тому що у мене дуже багато завантаженості не тільки по медслужбі, тобто, а й по багатьом процесам я включена в сам батальйон і в прийнятті рішень, якихось там певних змінах, і я постійно в русі. Тобто, в мене постійно щось відбувається там, тут, і це якось не дає так сісти і словити цю грустинку. Немає часу на журбу. Немає часу на журбу. Тому якби і завжди є ось що робити. Ну, тобто, навіть в цій медслужбі в нас завжди є що робити там. То треба там машинку зробити, то треба там щось замовити, то треба там то перерахувати, то ну, якби воно постійно знаходиться. От я сама собі шукаю роботу для того, щоб реально не впадати в цей стан журби. Я не хочу знецінювати чужі переживання. Але буду. Я дуже сильно харюсь, коли заходжу в там Фейсбук, Інстаграм або в якісь західні медіа. Тут західний світ втомився від війни в Україні. Українці цивільні, які сидять вдома, втомилися від війни в Україні. Такий. А хто не втомився? Втомилися всі, окрім тих, хто в армії, розумієш? Так. Я тобі дуже вдячний за момент. Я такий прям, знаєш, коли ти дивишся на фоні якесь інтерв'ю, щось ще паралельно робиш, і ти мене прям облила холодною водою. Я був серед тих людей, які там поза минулого літа могли спокійно в якомусь інтерв'ю сказати, що пацани, там, живіть нормальним, повним життям вдома. Ну, типу, я тут. Типу, для того, щоб ви не були тут, там, типу, якщо ви там за кордоном, я знаю, що вам теж нелегко, ви поїхали зі свого дому, залишили, бачили жах цих обстрілів, боялися своїх дітей і так далі. І якось і забив на ці думки, і не повертався до них. І тут я дивлюсь інтерв'ю Аліни Михайлової, яка каже, я на фронті не для того, щоб там в кав'ярні каву пила, я не за вас пою, нарешті повторно поставив собі ж це питання і зрозумів, що ні, вже типу, час минув, мої погляди зовсім інші. Я за те, щоб всі дружно розділили цю відповідальність. Так, вже пора. Ну, і для мене це завжди було там, коли хтось казав, ну, от я на війні, щоб там... Мене просто дуже тригерять пацани в качалках, вибачте, пацани в качалках. Я просто була у відпустці і ходила там практично кожен день в спортзал. Я така... Можливо, оці всі пацани, які тягають там по 100 кілограм, можливо, вони теж у відпустці, вони теж військові. І моя тренерка каже, ні, Аліна, вони ходять вже півроку в цей зал. І умовно, типу, там хтось каже, от я на фронті, щоб тут люди жили мирним життям, щоб вони там насолоджувалися. А я ні. Я не для того, щоб пацани в качалках качали собі там біцухи. Я на фронті, тому що цього вимагає моя країна. А вона ж вимагає тільки від мене цього? Ну, тобто, як це? Що це за односторонні у нас стосунки з моєю країною? Чи вона вимагає тільки від мене? І там ще скільки нас? Мільйон чоловік в армії? Чи скільки нас? Боже, я навіть не знаю, скільки нас є мільйон в армії хоч? Ми не можемо озвучувати ці дані публічно.
якусь енну кількість там тисяч ще людей, а всі інші, у вас нічого не сталося в країні, чому ви мали б піти теж сюди? Ну, тобто, і у мене так було базово, а особливо от зараз, коли там прийшов час, вам дали час підготуватися, вам дали час всіх вивезти сім'ю, повернути сім'ю назад, знайти собі роботу, поміняти роботу, побути на економічному фронті, на культурному фронті, на якомусь ще фронті, на пора. Пора. Щоб це не було зрада-зрада, і загалом, щоб ми були чесні з собою, просто поділюся досвідом. В моєму оточенні зараз стало дуже багато людей, які почали усвідомлювати, що мобілізація торкнеться усіх, і зараз треба мобілізуватися, але мені здається, що вони відчувають якусь потребу в сигналі. Не в сенсі, щоб я сказав камеру, мобілізуйтеся, вже можна. А в сенсі якогось відчуття того, що щось змінилося, що ми не маленька радянська армія, що в них буде більше контролю і з ними не будуть повторюватися ті прикрі штуки, які бувають в українській, бували в українській армії протягом війни, чи що вони бачили від друзів, читали в медіа і так далі. Якими б, на твою думку, мали бути ці сигнали від військово-політичного керівництва, командування, ці зміни в армії, які могли б бути показово тим, що скажуть молодим рекрутам, що тепер це нова армія і в неї можна зайти? Вірю тільки в те, що ну, ми маємо почати з мікрорівнів. Тобто це мікрорівні, це рівень, там, ну давайте почнемо з батальйонів, там, бригад, наводити лад на ось цих от рівнях. І далі воно якось, тому що зміни великі в керівництві, навіть якщо ми поміняємо, я не вірю, що щось глобально поміняється. Але я скажу про те, що в Кидавінчі роблять великий рекрутинг, і варто, поки є можливість обирати, обирайте в Кидавінчі. Тому що це от один з основних гасл, бо поки у людей є вибір, куди піти, треба робити цей вибір. Ну, тобто, в той підрозділ або в той. Бо потім тобі так, повісточка, військкомат, там така-та бригада, в якої сьогодні, ну як це відбувається, бо плани закриваються на ті бригади, у яких сьогодні є там найбільше втрат і куди потрібні люди. Все, хоп-хоп, поїхали. Але з іншого боку, мене зараз супер радує, коли я бачу якийсь підрозділ, такі, ну там якісь сюжети, бачиш, у них нормальне тактичне рівня планування, і це вже типу круто. Я бачу, що командир розуміє, куди він веде людей. Коли бачиш, що вони на полігоні не формально стріляють, а типу роблять це так, щоб люди потім в бою не губилися. Типу, хороші кейси є. Я би хотів бачити, як вони масштабуються. No. Власне, я тобі дуже дякую. Ми цей проект і задумали для того, щоб досвіди, які нам видаються цінними, проговорювати і, можливо, збільшувати шанси того, що хтось почує і або щось змінить, або застосує просто у себе на низовому рівні, тому що дуже часто є багато ініціатив, яку можна виявити, але ти просто боїшся. Якщо це був сигнал, можна. І треба. Аліна, дякую тобі дуже. Дякую.